Нова війна триває. А це означає, що історія Куяльника ще не завершена. Сьогодні на східному березі Лиману знаходиться навчальне стрільбище прикордонників. Саме там, навесні 2014 року, коли Російська Федерація напала на Україну, окупувавши Крим і Донбас, добровольці з Одеси і навколишніх міст та сіл, хлопці різного віку, готувалися звільняти рідну землю. Вони проходили курс військового навчання та певний час жили на полігоні. За декілька днів одеські добровольці мали вирушити на фронт, аби вправно захищати свою батьківщину від російського окупанта. Український Донбас потребував відважних і досвідчених бійців. І ось в останній вечір, коли добровольці вже збиралися прямувати на схід, з тягучої лиманної мли на берег біля стрільбища вийшов священник. Він з'явився ніби з води. Потім отець виголосив невелику промову і сказав військовим, що під час бойових дій ніхто з них не загине і навіть не буде поранений. Після цих слів пан отець зник у лиманній поволоці так само дивно, як і з'явився. Бійці, звісно, не сприйняли його слова серйозно. Вони просто посміялися і наступного ранку вирушили в дорогу. Але, як би там не було, на фронті всі вони вправно захищали Україну. Кожен із них став героєм, і кожен лишився в живих. Одні з них героїчно боронили Донецький аеропорт, другі звільняли Маріуполь та Слов'янськ, треті мужньо тримали оборону на Світлодарській дузі, аби не пустити окупантів далі, у глиб території України. Деякі з тих молодих одеських добровольців пізніше воювали у 28-й окремій механізованій бригаді, названій на честь українських лицарів зимового походу, учасників партизанського руху у тилу ворожих армій під час війни за незалежність 100 років тому. А той священник, що прийшов з лиманної мли, став військовим капеланом. І досі їздить на фронт разом з волонтерами, які привозять солдатам одяг, засоби особистого захисту, медикаменти, їжу та маскувальні сітки. На жаль, за 7,5 років цієї війни багато наших військових загинуло. І ми маємо пам'ятати, що війна досі триває. Майже кожного дня хтось із українських воїнів віддає своє життя або здоров'я, щоб вільна, незалежна Україна існувала. Щоб жили ми з вами. Ми маємо пам'ятати про це. Про це має пам'ятати Одеса. Про це пам'ятають одеські лимани.